Рынок центральный города Первомайска. Вот таке у нас сегодня состояние. Среда. Який сегодня 16-й? Внизу там не работают? Понятно. Все закрыто. Идем наверх на овощные ряды. Сейчас глянем. Это сегодня получается первый базар, что закрыли. Привет, Ленусь. О, привет, здрасте. Как дела? Помаленьку. Что, звонила? Нет, еще пока не звонила. Понятно, сейчас карантин. Ну да. Да, все равно просто поговорить надо будет ей. Да. Ряд. Тоже там сколько? 4 человека. А, есть мука. Да, пару цветовых я взяла, нарезала для букета. Для букета нарезала. Подсумила девочке сигарет. Пахнет, букет, ну дайте букет. Понюхать. Понюхать пахнет? На, нюхай. Пахнет, конечно. Я не хочу. Она не нюхает. Я не чую. Мило таки на подарок. Я один взяла, закутала. Ну, сегодня среда и вот такие вот рынок. А уже сколько? А? Что не стоит? Не знаю. А какую цену соевого мяса? 66. Не, я мужчине отвечаю. Что, взять соевое мясо? Ты же тело попробуешь. Ты же сказала тело. Попробуй, чтобы ты тут знала. Возьму. Будем шукать, если будешь ждать. Да. Мне нема, все равно будешь ждать. Два пакета цельнозерновой амины. Пачку сои, да? И соевое мясо, как оно называется. С большими вот этими кусочками. А я не знаю, я первый раз, я не знаю. Не, ну это сильно большие. Это маленькие. Маленькие. А там есть рецепт такие уготовить? Интернет, в интернете, наверное. Маленькие, да? А там по сроку годности воно нормально? Таке привезли к посту. Ну то привезти можете. Сейчас, секундочку. Я бы еще хотела. Вот вот слева там. Там де тебе. Так я вам дам, ви дивіться. Підходи, бере, там не підходи, не бере. Раньше вони хорошо підсвічають, але не бачу нігде. А ну це вверху є. А ну от, наверное, видавлено, так. Вроді видавлено. Ото віддай, а оце я візьму. Все, бери. Розчитуйся. Так, і що там у нас? 20. 52. Так. Да. Что я жду? Не знаю. Раз.
А тут уже переработали. А що це за колбаса? А що ви туди напхали зелену? Петрушка і болгарський перець. І що, його просто вже готово? Просто 400 свиня і 50 колбаса. А це що, не кріземка, чи що? І плюс 50, і я додам 450. А що це у вас клієнтів? Мясо добре. А почем кров'янка? 70. А колбаса? Я не буду. А колбаса оця почем маленька? Може 150. Це 150, це 70. А почем просто балик, чисте м'ясо? 120. А шия 130. А оця рижа колбаса, це що буде? Печеночна. А, печеночна? 120 гривень. Дуже добре. Дай попробуй. А печенка свиная? Не, говяжья. Или нужно? Дай попробуй, я вам даю форму. Это колбаса, где сказать? У меня там подключены на колбасу. Это вы из Сурга, да? А почем чисте мясо говядины? Мясо 140, шия 120, таке 90. Ужас, такий ужасний запах, що Ольга моя вискочила відсюди. Ні, ми там стоїмо. Вроді так. Робим. Ні. Таке 70 теж м'ягесеньке вкус. Наше. Ні, я не буду їсти. А ви на п'ятницю будете на неділю? Вас закривають? Нас не закривають, але ми не будемо. А, просто не будете? Так, це просто не може. А по чому м'ясо? 130 гривень. Середина без кістки? Да. Середина кубика і кістки я здаю так само. Понятно. Ні-ні, я просто спрашую. Конечно, запах ужасный. И то, что продают, это тоже в ужасном состоянии. Это все мясо. Где моя Ольга? Она вылетела.
каже, я не можу, мене виворачує. Те сало вообще вивернути, те сало і об колоду, і об стол, і кручене, і верчене, і м'ясо, і всі без перчаток. Даже хотя бы одноразові перчатки оділи, ви ж з м'ясом. Ну, головне, що пальці в золоті. А то, що вони м'ясо ворочують, так ужасно, звісно. Картина в корпусі, запах ужасний. Це холодно, март місяць. Ольга, я тут, доці, я вийшла через ті двері. Фу, звісно, виворачує, да? Що, я піду? Там нема, дивилась, нема канарей оцих попугаїв, там нема, не стояли. Де? Внизу? Я не глянула. Це канарейчні сім'ї, так, бо вони тут нема. А канарейчні сім'ї тут, де сімена? Нема. Немає? Зараз я зайду, спрошу, чи буде риба, як мені ту рибу доставку, щоб зробити. Або вже я під'їду до них, потім візьму, якщо будуть, не будуть. Тому що заказала ящик Дорада. Тут теж рибний павільйон. Жива риба. А я сої хотіла купити семінов. Здрасте. Здравствуйте. Что я за рыбу там? Пятницу? Не знаю, не знаю. А можешь телефон взять, позвонить? Вы взяли телефон, хорошо. Позвонить. Хорошо, если ты тут не будешь, может, я приехала бы десь до тебя, забрала бы при чем тут я, если там адекватная цена будет? Потому что это из-за доллара, из-за границ, неизвестно, чем оно вообще будет. Я поняла, в общем, там в цене проблема. И в доставке, и доставка, и цена. Ну, побачим. Позвонити, узнаємо. Позвони, щоб бо Ігор зробили. Вчора мав поїхати, він вчора не поїхав. Сьогодні він теж не поїхав, чи він взагалі завтра поїде. Поки долар не стабілізується, вони взагалі... Вчора взагалі вони, ніхто не хотів нічого продавати. Ага. Я зрозумів. Ну, будемо перепила їсти. Ну, все одно будемо мати на увазі. Ні, ну, тільки воно розрулиться, воно буде по-любому. Хорошо. Чим позвониш? Так, да, я позвоню. Все, давай, тоді да. Спасибо. Пожалуйста. Ой, тут Лена, я все время... Пішли на сімена, і соусні кабачки мені треба було взяти. Запекла вчора Кості соусні кабачки з чим? З перепелами. І дуже вкусна віч вийшла. Зараз підемо глянемо соусних кабачків хочу. З картошкою тут нема цих спекулянтів. А, це вас все на телефоні. Картошка 13 гривень, там це славянка. Один модель, немає до чого, да, придатись, пристав? А по чому кабачки соусні? 70. А у вас по чому соусні кабачки? Є 55, є 70. По чому соусні кабачки? 75 гривень. Давай, холодильник. Дівчатки, соусні кабачки в яку цену? Кабачки 75. Так, підемо візьмемо там, де є. Ось моя Ольга потерялась. Улетіла за канареєчним сім'ям для Кеннера. В общем, паніка в людей. Всі розуміють, що сьогодні останній базар овочний. Хватають, хапають. Предупредили, що буде закритий промишлений, там де віщі. А овочний буде відкритий. Бакалея тут, де ми завжди беремо крупи, ось зараз така образувалась очередь. Но ми взяли, є її точки, ще дві на ринку, пішли там 2-3 чоловіка, взяли крупи. Так, все-таки я хочу кабачків взяти. Давай мені кілограм. Я її приготую, а потім в п'ятницю в тебе вона ще буде. Да, от, я в тебе ще її візьму. Диви, ось капуста, ця брокколі. Хороша. Хороші кабачки взяла.
А почем, что почем? Кабачки 70, а капуста по 50. Сюда, да. Під'їхали до прораба, все закрито. В общем, магазини, склади, максимально все закрито. Вчора Ольга приходила в магазин Єва і була тут очередь. Пускали тільки до 10 чоловік. Сьогодні я прийшла, доступно було мені зайти, людей мало. В аптеці ми бачимо чуть далі справа, люди стоять по ступенькам. Ну, в общем, набор вата, бінт і так далі. Масок немає, люди ходять у нас без масок. Імунітет український. Я зайшла зараз в магазин Єва. А, он бачимо, вдалі дедушка стоїть. Пошив собі з марлечки маску. Промишлені, тобто товар промишлений, магазини закриті. Продуктові відкриті, так же само і на ринки. Продуктово відкриті, і хто повивозив овочі, працюють рибний павільйон. Ви бачили самі, м'ясний ви теж бачили самі. Крупи є, ну, в нескольких контейнерах є очередь. Ну, це в зв'язку з тим, що є постійні покупателі, і от іменно збираються, вони там є очередь. Хоча я брала чуть далі, там є невелика очередь. Так, люди у нас ходять без масок. Я зайшла зараз в Єву, купила собі краску. Вчора удачно було, я була у мастера. Или позавчора у мастера сделала руки, ногти, манікюр. Сьогодні, я так понимаю, там уже салон, наверное, закрився. Ми приїхали, двері закриті. І сьогодні була я у парикмахера, теж в салоні. Сказали, проінформували, що до 10 чоловік должно бути в поміщенні в салоні. Ну, нас там було четверо. Зараз ми їдемо вже домой. Були, заїхали на прораб. Там всякі вот эти строительні матеріали, база теж закрита. Я думаю, вже всі магазини будуть, ну, тобто, вот такі промишлені закриті. Магазин тут м'ясний, рибний, він відкритий, ну, це продуктовий. Ну, як би сказати, дурастика. Ну, це все дурастика, да і все. Це грип, просто коронавірус грип. А який грип був? Вот прошлый год був, даже и говорили, что делать вакцины от гриппа, там був сильнейший грипп, бухикали, даже у нас було, що там в школах мало дітей посещення. Вот, но я такого не чула, що там люди бухикали такі, ну, і хочу сказати, що це все наіграно, наіграно за такими скачками цен, просто люди в ажіотажі. Ну і думаю, зробимо. Сьогодні у нас середа, ну, в четвер або в п'ятницю зроблю я стрім. Дуже буде добре з вами пообщатися, і ви мене вже давно вже не бачили. От, так що в четвер або в п'ятницю, ну, думаю, давайте в четвер. В четвер буде стрім десь 8 часов вечора, тобто 22:00. В 20:00 в четвер буду чекати вас. Ольга у мене замітила, що нотаріус, нотаріальна контора теж закрита. І в п'ятницю я своєму нотаріусу відвозю продукцію. Ну, прийдеться мені перезвонити і теж уточнити. Можливо, теж не будуть працювати, але вже прийдеться зробити доставку на дом. П'ятницю. Олечка, візочок мені взяв. Я теж думала за молоко. Давай візьмемо тобі молоко. А тут щось пишуть. А ну що тут пишуть? Вода та напої, хай кількості в одні руки, весь не читає, кількості до 5 в одні. А, щоб не було сильно, люди не розбивали. Що дивимося, що тут є? Людей в магазині, як завжди. Овочі, фрукти є, яблуки. Яблуки є у нас, да. Не будемо нагрівати, не будемо створювати паніку. Хороші, оці, кстати, хороші яблука. Вот это Red Prince? Да. Ну, хочешь себе возьми килограммчик? У меня и ты, что я брала, что есть. Да, возьми себе килограммчик.
забирай. А я сейчас подивлюся, что тут есть. Вода все есть, хлеб есть дальше. Никто хлеб не гребе. Все есть, соки. Так, Ольга вибирає яблуки, а мені треба взяти муки. Муки, треба мені взяти. А, нема больших пакетів. А є ось якісь білі. Білі цельнозернова. Є, я на базарі брала. Значить, мені треба взяти муки. Що тут з крупами? Говорили, ажіотаж на крупи на ринки. На ринки гречка, я обратила внимание. Знаєте, я покупала гречку, даже і не знала, яка ціна гречки. Вообще. Даже не дивилась, по чому гречка. Даже на ринки по Ільоні покупала. Ну на ринки по 35 я сьогодні подивилась гречка. Тут 29,50, будемо говорити, що 50 гривень. Ну, гречка вдома є. Наверное, ця епідемія закінчиться. Кілограм гречки. Зелёный килограмм гречки жареной, я думаю, цей дурдом закончится, а у нас гречка ще останется. Такими яйці ему мы дуже мало. Нам главное, щоб були овощі. От овощі – це саме главное. Так, і я брала вот эти вот макарони. Мені дуже вони понравились, прям вкусні. А до цього я брала… Нічого страшного. До цього я брала оці макарони. Вони мені не понравились, вони такі якісь водяні. Ось ці макарошки. Оце макарони були самі вкусні. Ну що, ми візьмемо вони тільки в одному такому, ну, такої картинки одної, бачиш? Оце ці маси хороші були. Я брала. Ну давай, може, кучеряшки візьмемо. Олечка, а ми тут, щоб не мішало. По-моєму, делюкси спагетті брала раніше. Немає. Мені десь тут були вигляди. Ну, в общем, беру я от ці. Я оці візьму. Тут і делюкси теж хороші, я всегда не брала. Ну, я от ці візьму. І, мабуть, візьму оці макарошки, отакі, як її бабки зробити. Ну, то попробуємо, бо ми брали їх другими, так? Да? Так. Да. І все. Я її не хочу. Мені оці понравились. Ну, візьми. Візьми. Оті кучеряшечками мені подобається теж. Скільки тут борошно? Борошно вищого сорту з твердою пшеницею. Ну, так оці теж з твердою пшеницею написано. Ну бери, 22 гривні, 22 гривні. Отакі ще рожками, ну ми рожками взяли оті, так? Да? Все, бери. Так, що тут у нас по овощам? По овощам. Дівчатки розгружають. Молодці. Яблочки є. Так, все. Йдемо, молочку візьмемо. Гарчиці. А ну гарчиця є? Є гарчиця. У мене ще є. Я гарчичку їм. Я її. Ну візьми. Візьми 15 гривень, вона недорого. А мені оці баночки нравляться. Цю не хочеш? Французьк. Просто бурульками цими. Ну, це. А ну, глянь, чия вона. То своя лінія, то верес. Вода питна, насіння гарчиці гостру 17,5. Тут вода питна, насіння гарчиці. У зміні пропорції насіння гарчиці серебської, білої, чорної. Цукор, насіння білої. Ну візьми оцю французьку чи цю своя лінія. Візьми. Ну однак, от тільки запах пишеться ніч. Я ще хочу хрону, до ужаса хочу хрону. Весна. Я скільки вже такого хрону повикидала? От такий беремо хрон, і він взагалі іспортився, а був раніше вкусний. Тільки не бери гірчицю з хроном, вона не вкусна. Ну візьму один отакий хрон. Дуже хочу хрону, це щось не вистачає. Яку гірчицю брати? Ольга, состав в неї однаковий. Ну, состав однаковий, бачите, так. Чистенька, да? Жовтенька, а ця мутновата. Ну візьми верес, бери, вона красива, бачиш, чистенька, а ця якась мутновата. Це навіть мільче, ця крупніша.
А саме як марінад, бач? А хто може бере? Яку гарчицю бере? Ми цю вже брали, я пробувала. Цю я ще не брала, не пробувала. Оцю брала, пробувала? Так. Да. Вона мені не дуже подобається, оця вересова. На якийсь такий привкус посторонній трошки є. Ну, давай тоді це попробуємо. Ну, давай попробуємо. Що воно так? Не попробуєш, не будеш знати. Якась була така ще добре. Да. А наші зрителі напишуть нам, коли вже ми вдома будемо сидіти і кушати. Все, бросай її туди, в коробку. Пошли куди? На молочку пошли. Да, я спеціально зараз пройдусь по магазину, покажу, що прилавки в магазині АТБ, город Первомайск, Николаївська область, це Україна. І лінійка цін є як і дешеві, і... Ну, от зараз поставляють, все одно привозять, зараз йдуть розгрузки. Що, вони різна крупа? Різна крупа. Бур, зелена, от все є. Крупи все є, крупи є, нічого. Мєкі, звісно, щось іменно гречку вигрібають. Ну, просто забрали, а зараз розпаковують. Ми приїхали ну, просто рано. Муку, так, муку до цього ми візьмемо. Большої нема. Скільки брати? Ні, я не хочу малу. Нема! Ну, ладно, візьми одну. Одну візьми. Ти ж кажеш, тобі кажу, нема. А це що за яблуки принесли? Такі. Ну, бачу, вже і понаносили, і зелені принесли. І буряка от принесли. А в бурячок вон є теж. Хороший. І цибулю принесли. В общем, все попідносили. Та є бурячок, я в той раз три штучки ну, брала. Пошли на касу. Пошли на касу. Все есть, продукты есть, все есть. Здрасте. Две кассы работают.